Під час старту, під час етапу все рівно ми надзвичайно схвильовані, тому що все-таки дуже велика кількість учасників. Не всі розрахували свої сили, а можливо ми трошки перестаралися з підготовкою траси. Вона надзвичайно складна. І учасники виснажені під час подолання даних перешкод, і все-таки ми трошки переживаємо. Цього разу взагалі рукоходи у нас такий собі каньок, тому що рукоходів цього разу аж 4. Це, ви бачите, самий довший рукохід, який ми коли будь-коли будували, більше 35 метрів. Є ще 3 рукоходи по 12 метрів, але вони комбіновані. Повірте, вони надзвичайно також складні, тому що там не просто звичайний рукохід, а він прокомбінований з різними елементами. Я переговорив з Сашою, виявилося, що він трошки на етапі замучився на деяких перешкодах і трошки не розрахував, можливо, свої сили. Але нічого, фінішував. Я думаю, що це буде уроком для всіх інших, щоб вони не розслаблялися і не мали собі... Можливо, Саша в цьому плані трошки розслабився, він не передбачив, що є інші учасники, які також готуються до старту і також мають амбіції на фініш, на перемогу в даних стартах. Дебати виникають, і в нас, вони завжди виникають, але я думаю, що ми все-таки цю спортивну складову в майбутньому році, вже в майбутньому сезоні, будемо більш межувати від звичайних фанових стартів, ну, якщо так сказати, то буде... Забіг еліт ми його трошки будемо модифікувати і зробимо більш складні умови для участі у ньому, буде свого роду відбори. І там буде, ми створимо повноцінну систему контролю, тому що я вже замучився від цих фінішних якихось претензій, що я тут пробіг, а він зробив 29 бурпі, а я 30. І чомусь це все-таки виникає в цьому плані спори у нас. Тому ми врахуємо ці всі питання при наступному старті, завжди наступному сезоні, і ми їх обов'язково переробимо. Да. І у нас є підтвердження по зимовому старту в Буковелі. Це будуть попередньо останні вихідні зими лютого. Потім буде Київ, Одеса і знову Буковель. Попередньо ми запланували всього 4 старти. Вони будуть більш масові, більш знакові. І все-таки гонка нації їде в Казахстан. Да, ми їдемо, нас зустрічають, запросили і будемо організовувати 2 старти в Казахстані. Попередньо це літо. 2 літніх старти буде у них. Вже, я думаю, в наступному місці я їду в Казахстан. І вже будемо, ми вже в принципі підібрали поки що в онлайн-режимі локації, відібрали дати. Але я хочу їх відвідати безпосередньо, подивитися, чи дійсно вони відповідають нашим вимогам. Якщо все гаразд, наші партнери в Казахстані нам на сьогоднішній момент мені вони симпатизують. Я думаю, що ми вже в наступному році дійсно проведемо старт в Казахстані. Так що Race Nation стає міжнародним брендом. Буковель – це найбільше підходить до наших стартів. Ви бачите, що здається паркова зона, здається ВДНХ. І тим не менше ми здатні і навіть на цій локації зробити чудовий старт. Так що тут нам покажіть місце, і ми зробимо гонку.